19:00 у Києві, 20:00 у Криму. Час новий на АТР. Ви дивитеся «Заман». У студії працює Софія Бляєва. Підбиваємо підсумки п'ятниці, 15 грудня. Сьогодні у випуску. Бекір Дегерменджі прийшов до тями, проте медики все ще називають його стан вкрай важким. Кремль із сумом прийняв новини про нові санкції ЄС. А наприкінці січня набудуть чинності додаткові санкції США проти Росії. Проти повернення Росії до ПАРЄ виступили 20 країн. Делегати підписали жорстку декларацію. Новий Верховний суд почав роботу. Що зміниться в Україні? Кримські правозахисники просять світове співтовариство сприяти у наданні належної медичної допомоги Бекіру Дегерменджі в Криму. Він наразі у реанімації Сімферопольської міської лікарні. В СІЗО у нього загострилася бронхіальна астма. Медики оцінюють його стан як вкрай важкий. Чоловік сам не дихає, він на штучній вентиляції легень. Сьогодні місцеві медики провели консіліум. Дружина Альє Дегерменджі повідомила АТР, лікарі намагаються тримати чоловіка у медикаментозному сні. Состояние не меняется, оно тяжелое. Он находится на вентиляции легких. Что сегодня был врач, который делал бронхоскопию, был кардиолог. Он не может сейчас дать нам точный диагноз, который бы мог сказать, что нас ожидает в дальнейшем. Поэтому каждый день он нам что-то будет приносить новое. Единственное, что было сегодня приятным, это то, что он сказал, что мы можем его сегодня покормить. Это жидкие каши, которые через зонд будут вводиться, и плюс это кефир 1%. Нами подана жалоба в порядке 39 статьи Европейский суд по правам человека. Это экстренные меры. Надеемся, что хоть это каким-то образом продвинет это дело, потому что на все наши жалобы и заявления, которые мы подали здесь, пока никакой реакции, никаких ответов нету. На ситуацію з Бекіром Дегерменджі відреагувало Українське міністерство закордонних справ. Речниця відомства Мар'яна Бесса звернулася до окупантів з вимогою надати термінову медичну допомогу. Вимагаємо надати невідкладну медичну допомогу. Висловлюємо протест Російської Федерації. Син Бекіра Дегерменджі – фігурант іншої сфабрикованої у Криму справи 26 лютого. Нині він під домашнім арештом. Напередодні підконтрольний Кремлю апеляційний суд відхилив клопотання адвокатів про зміну запобіжного заходу Мустафі Дегерменджі. Адвокати просили, аби суд дозволив йому виходити з дому, бо родина у вкрай складному фінансовому стані. Його батько Бекір Дегерменджі в реанімації, а мати Алієха ним не працює. Суд у клопотанні відмовив. Мустафа сказал, что у него папа в очень тяжелом состоянии, лежит в больнице, потому что ему отцу сейчас не дают пенсию, мама не работает, и он тоже сидит под домашним арестом. Но суд этого не услышал. Они сказали, у вас есть украинский паспорт, поэтому вы можете уехать в Украину, а там уже это. Но он сказал, я никуда не собираюсь уезжать, потому что у меня отец сильно больной, и у нас семейное положение сейчас очень трудное. Поэтому я хочу, чтобы помочь мамі, но вони цього не услышали і не хочуть слышать. А сьогодні підконтрольний Кремлю центральний райсуд Сімферополя переніс засідання так званої справи 26 лютого. Сьогодні мали допитати двох фігурантів – Алі Асанова та Мустафу Дегерменджі. Причина переносу справи – адвокати не змогли прийти на засідання, бо зайняті в інших справах. Цього тижня судді допитали інших трьох фігурантів справи – Іскандера Кантемірова, Іскандера Мірвалієва і Арсена Юнусова. Їм усім закидають участь у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Під час допитів у суді кримці заявили, що на мітинг прийшли добровільно, як тільки дізналися про нього із соціальних мереж. Адвокат Амельченко участвує в другому судебному засіданні і не змог явитися сюди. В результаті цього засідання відложили. Наступне засідання буде 18 декабря, це понеділок, в 11:00.
Единственное, хочу добавить, что 18 числа по всему Крыму также будет около 55 административных заседаний. И поэтому, как это будет, сможем ли мы приехать на заседание, смогу ли я приехать, еще мы не определялись. Кримця судять за бажання провести футбольний турнір. Проти Енвера Емірасанова, члена Меджлісу Первомайського району Криму, порушили справу, мовляв, 16 вересня у селищі Крістіанівка без дозволу місцевої влади він організував футбольний турнір. На футбольне поле навіть вийшли команди, мали змагатися за кубок імені Ервіна Ібрагімова, члена виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар, якого окупанти викрали торік у травні в Криму. Поліціянти тоді не дали чоловікам зіграти у футбол, апелювали це забороною суду. Сьогодні ж суд мав розглядати справу Енвера Емірасанова, проте засідання не відбулося. Якщо провину доведуть, представнику Меджлісу загрожує 10 діб арешту або 30 тисяч рублів штрафу. Діло перенесли з тим, що, як пояснила секретар, або ж помічник судді, що діло направили на доработку в правоохоронних органах поліції. Краснодарський суд в Росії подовжив арешт українцеві Павлу Грибу до 4 березня 2018 року. Про це повідомив батько бранця Ігор Гриб. Раніше сестра в'язня Кремля звернулася з листом до Ради Європи, аби вони самі побачили стан Гриба. Бо до нього й досі не потрапили українські лікарі. 19-річного Павла Гриба ще наприкінці літа викрали російські силовики на території Білорусі. Хлопця таємно вивезли до Краснодара, і вже там родичі його знайшли у СІЗО. Українському бранцю ФСБ сфабрикувала справу про тероризм. Павлу Грибу закидають планування підриву однієї зі шкіл в Сочі. Да, не трапилось, і, чесно кажучи, я не розраховував, щоб там вони поміняли міру запобіжного засобу утримання. Але сподівався, ну, все ж таки, на якісь чудо, можливо, перед Різдвом і Новим роком, і Різдвом. Ну, на жаль, нічого такого не трапилось, і продовжуємо термін утримання до 4 березня 2018 року. Політв'язень Роман Сущенко скористався правом на 20-хвилинний дзвінок близьким. Привітав маму з днем народження. Адвокат Сущенка Марк Фейгін припускає, що це може бути останнім його дзвінком до рідних цього року. Але дружина Сущенка Анжеліка через захисника клопотатиме про побачення з чоловіком в січні. Як відомо власного кореспондента «Укрінформу» у Франції Романа Сущенка затримали торік 30 вересня у Москві. Його звинувачують у шпигунстві. Також вдалося поговорити і нам, це мені, брату і моїй мамі, тобто дружині. Розмова тривала десь хвилин 10-15. Тобто вдалося поговорити всім, але потроху, тому що час був обмежений, плюс поганий дуже був зв'язок, нічого не було чути. Щодо побачення, будемо подавати документи, але скоріше за все, цього року вже не встигнемо, тому що це дуже такий процес довгий, бюрократичний. Сьогодні перший день реформованого Верховного суду України. Відтепер він опікуватиметься виключно касаційними справами. Варто нагадати, що саме сьогодні, 100 років тому, розпочав роботу Верховний суд Української Народної Республіки. Наступним кроком, за словами президента України Петра Порошенка, буде створення антикорупційного суду. Відповідний законопроект глава держави до парламенту обіцяє подати вже наступного тижня. Старт роботі нового Верховного суду під час урочистого заходу дав особисто президент України. Він назвав символічною саме цю дату, адже 100 років тому розпочав роботу Верховний суд УНР. За його словами, день запуску Верховного суду має увійти в історію. І сьогодні вже ні в кого не виникає сумнівів, що такі принципи, як верховенство права, компетентність, незалежність та неупередженість і, безумовно, відповідальність є основою не тільки справедливого суду, але є основою правової держави України.
Незалежний суд є гарантією нашого суверенітету. Місяць тому 115 суддів нового Верховного суду склали присягу. У структурі Верховного суду є Велика палата, Касаційний адміністративний суд, Касаційний господарський суд, Касаційний кримінальний суд і Касаційний цивільний суд. 30 листопада головою Верховного суду обрали Валентину Данішевську. Вона пообіцяла зробити все, аби її відомство було незалежним. Ми розуміємо, що незалежність – це велика відповідальність. Передусім, це відповідальність перед суспільством. Ми повинні переконати людей своїми рішеннями, що суд в Україні є. Президент наголосив, що запуск роботи нового Верховного суду – це лише початок судової реформи. Він анонсував ліквідацію діючих і створення нових апеляційних і місцевих судів та заявив про готовність внести до парламенту законопроект про антикорупційний суд. Я сподіваюся, Верховна Рада нарешті наступного тижня розблокує ситуацію з антикорупційним судом, відкликавши зареєстровані законопроекти, які є неконституційними. Наступного тижня я внесу зазначений законопроект на розгляд Верховної Ради. Глава держави впевнений, що створення антикорупційного суду завершить формування антикорупційної інфраструктури і дозволить ефективно боротись з корупцією у державі. Оксана Гузул, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Делегати ПАРЄ від 20 країн підписали жорстку декларацію про спроби повернути Росію в асамблею без виконання нею резолюції ПАРЄ. Про це повідомив голова української делегації Володимир Ар'єв. Якщо Росію повернути в ПАРЄ без виконання нею резолюції організації, це вплине на авторитет Ради Європи і може викликати ефект доміно, застерігають підписанти. Країна-агресор не повинна мати голосу у ПАРЄ. Декларація захистити цінності Ради Європи і авторитет – якраз про це. І підписана вона 20 країнами. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чуйгоз каже, більшість країн в Європі виступають за санкції проти Росії. Днями Чуйгоз виступив на засіданні Комітету міністрів Ради Європи. Звернув увагу на злочини агресора та закликав зупинити будь-які спроби поновити повноваження Росії в цій організації. Поощрять Росію подобными имиджевыми проектами, которые потом оборачиваются кровью десятков тысяч невинных людей на востоке Украины и в Крыму, это преступление, и эти политики, эти институты международные станут соучастниками этих преступлений. Ахтем Чуйгоз вважає, достукатися до делегатів парламентської асамблеї можна через спілкування з громадськими організаціями та лідерами громадської думки європейських країн. А вже заяви на вищому рівні – то результат таких дій. Зокрема, 14 грудня європейські експерти закликали ПАРЄ не стати трофеєм Росії. Ми закликаємо держави-членів Ради Європи не стати жертвою російського шантажу та не скасовувати санкції, включаючи призупинення права голосу в ПАРЄ щодо Росії, введені після анексії українського Криму та військової агресії на Донбасі. Сьогодні стало відомо, у ПАРЄ таки говоритимуть про повернення Росії. Натомість санкції знімати не планують. Бюро ПАРЄ створило спеціальну групу, яка висловить лише бачення. І на голосування питання не виноситиметься. Тож прогнози для України можуть бути оптимістичними. Поки що Росія не зможе повернутися ПАРЄ, не буде цього. І тут вагома така, знаєте, вагомий внесок із нашої кримсько-татарської сторони. Кожна країна, коли вступала в Раду Європи, вона не просто туди записувалася і ставала членом, вона проходила певну процедуру для того, щоб довести, що вона відповідає стандартам і цінностям, приймає цінності, які сповідує ця організація. Якщо асамблея теоретично, гіпотетично, там подумаємо, що вона ухвалить такі рішення, то це означатиме, що ця організація помножить себе на нуль. Чи поверне Росія право голосу в ПАРЄ, стане відомо вже у січні наступного року. Тим часом в самій Росії заявили, що навряд чи подаватимуть заявку на роботу в ПАРЄ на наступний рік. Олена Стецюк, Ельвіна Сидбулаєва, Сергій Карапищенко та Асан Емінов. Заман, АТР.
МЗС України погрожує санкціями учасникам виборів у Криму. Будь-яка участь політиків, активістів або спостерігачів у виборчому процесі на території окупованого Криму незаконна. За словами заступника міністра закордонних справ України Василя Бондара, учасникам виборів заборонять в'їзд до України, також вони потраплять і під міжнародні санкції. Передвиборча кампанія в Росії стартувала саме сьогодні. Вибори президента призначили на 18 березня 2018 року. Голосування збіглося із річницею підписання так званого договору про так зване входження Криму до складу Росії. У Кремлі шкодують про рішення ЄС подовжити ще на півроку дію економічних санкцій щодо Росії. Про це заявив речник президента Російської Федерації. Дмитрій Пісков вчергове наголосив, що санкції не відповідають ані інтересам країн, що входять в ЄС, ані самій Росії. Офіційна Москва переконана, що такі дії європейських лідерів по самій суті неправильні. Тим часом адміністрація Трампа встановила новий дедлайн для введення антиросійських санкцій. До 29 січня 2018 року адміністрація має скласти санкційний список. До нього увійдуть підприємства військового і розвідувального сектору Росії, а також інших країн, що ведуть бізнес з певними російськими компаніями. Закон про санкції проти Росії, КНДР та Ірану Дональд Трамп підписав ще на початку серпня. Перший дедлайн для запровадження санкцій був 1 жовтня, другий – 26 жовтня. Мета нових антиросійських санкцій – покарати Росію за втручання в американські вибори 2016 року, незаконну анексію Криму та війну на Донбасі. Кримсько-татарська етнічна музика лунала у Брукліні. Діаспора кримських татар Нью-Йорку щорічно організовує свій Кримгеджеса – вечір Криму. Наші журналісти побували на останньому заході і побачили, як ностальгують кримці за тисячі кілометрів від батьківщини. Кримгеджеса або вечір Криму. У Брукліні, в Нью-Йорку відбулося урочисте зібрання представників кримсько-татарських діаспор. Організатор заходу – Асоціація кримських татар Нью-Йорку. Її президент Наріман Асанов впевнений, що такі заходи об'єднують народ, що розпорошило по всьому світу. Цей вечір серед американських кримських татар є довгоочікуваним. Проходить один раз на рік. Головна мета цього вечора – не забути батьківщину. Об'єднати наш народ, виховати наших дітей в дусі наших предків. І радіти разом з нашим народом. Як би далеко ми не були від Криму, і по яким-либо причинам ми, к сожалению, не живемо на родині, ми завжди пам'ятаємо о Кримі, і ми завжди знаємо, що ми туди повернемося однажды. Під час заходу лунала етнічна музика. Відомі кримськотатарські виконавці, які нині проживають в Америці, у її Кременчиклі Дінара Фаїзова потішили усіх улюбленими творами. Учасників заходу потішили і маленькі актори. На вечорі Криму організаторка та ідейна натхненниця дитячого театру Зульфіра Асанова разом зі своїми вихованцями представили глядачам п'єсу «Аранчик» за мотивом кримсько-татарської казки. У зв'язку зі сторіччям Курултаю ми поставили маленьку п'єсу. Наша мета, щоб наші діти говорили рідною мовою, щоб вони не тільки танцювали. Збереження мови для нас дуже важливо. Немає значення, де ми знаходимося, в Криму або в Києві. Важливо, щоб наші діти знали рідну мову. Вечір був наповнений ностальгією по Криму, так як кожна кримсько-татарська сім'я планує повернутися, але тільки вже в вільний Крим. Ельмаз Асан, Заман АТР. Мій тато – герой. Кримсько-татарський ресурсний центр разом з Меджлісом та правозахисною організацією співострову «Кримська солідарність» оголосили конкурс творів серед дітей, політв'язнів, а також загиблих і зниклих безвісти в окупованому Криму. Писати можна лише від руки, але будь-якої з трьох мов – кримсько-татарською, українською або російською. Головні тези – Крим – моя батьківщина, кримські татари – корінний народ Криму. Роботи на конкурс прийматимуть до 20 січня наступного року.
Це все, що ми встигаємо вам розповісти. Аби знати більше, не пропустіть наступні випуски «Заман». Залишайтеся за ТР.